да. Добрдошли на Ганословенська, любов, и данас опет мало путуємо, и имам мало-мало времени за то, за све, и зашла сам с кучи, помало да прошвиркаемся, и сви баш пуна критикуют, да идемо по ресторанах, и там, и вам, а шта да радим, ако путуешь, и хочешь да едешь, онда данас све е просто, имам йогурт, имам неку кифлу с паприком и шпиначем, и то, и то. Але не є то главное, не є то баш интересантно за данас. Идемо да видимо, шта има Србија лепого и прелепого. Уживайте! Есть интересное сооружение такое по пути в монастырь Бьочин. Это Шпицеров дворец. К сожалению, он закрыт, но немного показать все-таки можно его. Ну, как я вижу, что здесь за дворец? Дворец, конечно, капитальный, такой высокий, в два этажа. Вот, и плюс ко всему тут есть такая территория, где разгуляться. Не такой, значит, полигон. Ну, для семьи, в принципе, очень даже отличное место, могу сказать. Вот такие чудеса есть еще в Сербии. Вот такие места чудные, которые... Они есть на карте, да, этот дворец я абсолютно спокойно увидела на Гугле, и все. Вот, посмотрели на него. Есть лепнина, вот, видно, что стены там какие-то были розового цвета, со всякими там рисуночками. Ну, сейчас, как говорится, от былой красоты абсолютно ничего не осталось. То и то. Там есть еще... Там есть такая еще беседка. Ну, в общем, все было продумано для жизни человека. Ну, к сожалению, ни реконструкции, ничего этого нет. А был бы, могу сказать, очень интересный туристический как бы объект. Ну, возможно, когда-то кто-то вложит денег и будет здесь, может быть, какой-то хотель. Пока я нахожусь в городе Бьочин, я, наверное, тут рассмотрю все. Я так понимаю, город богат на церкви, и, пользуясь моментом, смотрим все. Значит, храм Святок Отца Василия Острожку, чудотворцам. Саме не знаю, з якої сторони, але ако люди йдуть з тої сторони, он до морем я з тої сторони, де їдемо. Прилепає. Ваш, ага. Ево з тої сторони. Нека, сада вратимося тут. Як якось світу пуно, свега тако. Уреджено. Йой. Таке мало отворено. Бороватно, внутрі не можу, чуди снімам. Прилепає церква в головному, а лі відділа сам Йош, Бьочин, Йош є на церква, і ми саде відділа, що ми внутрішньої церкви. Тебе за 25. Две. С твоей стороны допалимо, да? Да, да. Мы же всякий путь нечто новое да узнаем за себе у церкви Сербии. Значит, долазим в церкву,
у продавницу, и вай стоит жена и каже, поможе, я улазим, и рекла сам, да, добр дан, мені відговаривают, Бог поможе. Значить, я, значить, ко у малому некому шоку, не знам, що відговорю. Ну, на краю допитам, що морам докажем, і у суштині відговарам істом, да поможе Бог. І то, і то. Так у церкві, у Сербії. Вероватно, то не можна так улазим, як я сада нелепо урадим, але да не йдемо у круг, я мало погрешим. Поїджем ту внутрі, саме довідим, що йма за споменник поряд церкви Василя Острожкого у Белчину. Я у церкви ще один путь. Я покажу. Прилепа є церква, і внутрі все середжено, все прилепо. А ось поряд іма такий некий успоменник. Зараз бачимо. Погинули у гражданському рату на просторима СФРГ. Захвални потомці освободили себе у чин і створили услов за присоединення матиці Сербії. Ну, даби то розуміти, треба баш лепо дознаєм історію Сербії, а не можу докажем, баш супер то все знам. І що ж іма поряд? Іма поряд некий, вероватно, магазин або ресторан, але ми там не йдемо. Бойся, не бойся, я мам за тебе хлану, знам, бойся, що ти гладан. Айде, видиш, видиш та йому, іди моя бомбосечка, іди мой сладкий, іди мой зайчик, іди узьми, бозі мій милий. Айде моя Дуся нежна, моя ти гузюзюлечка така, іди моя гузюзюлечка. Айде, айде, вкусно, страсно, єли моя Дуся. Бляво. Можна і не треба ресторан, а понекад треба і нека кіфла з собом. Да, отак ви мали куцьки, де нахранимо. В главном налазимся в некому лепому граду. Поряд Фрушки гори і зовіться в град Беучини. Дошла сам касна і, ну, суштині не знам. Віруватно, більше все затворено, але оставила сам кола, їдемо пішки. Відчимо, що є більше далі. Надамся, де не є він затворений, де можна, де учимо. Відімо, що є ми там. Добрий день. Добрий день. Як я бачу, у вас є отворений і мамнаду. Да можна влазити внутрі, да. Йдемо. Нема стояння. Йдемо внутрі. Могу, в принципі, докажем далеко, але досить за туристів, за дану сказну. Сам Даш дошла, он до своєї затворено. Іма то і друга варіанта. Нека мала церква, але в суштині не видим нікого, ні продавниці, нікого. Нешта ту. Thank you.
Вероятно, там не можна, да, влазим і нічого, значить. Жал, да нема нікого, де не можу нічого попитати, але нема нікого. Баш є лепо. Добр дан. А є затворений манастир? Можете і овде. Овде внутрі можна? А там є затворена. Можете покуцати там на ова. Мене яка нека. А ту може? Можете. Хвала пуно. Среча наша. І ту є затворена? Так? Затворена є? Затворена є? Да. Ма добре, нека. Та саме покуцати там. Нека, нека. Ту на врата? Ага, хвала пуно. Добр дан. А їл можна в цирку да уджем, или не? Можна. Ако можна. Паш касно смо дошли. А свечи сада вже не могуче да узмем, да? Може? Це у церкві? Да. О, хвала пуно. Перший раз я вийшла внутрі, там, де живуть монахині. Ніко на мене не кричи і все у реду. Хвала. Добре, давай. Хвала. А ми можемо свечі купимо? Внутрі. Внутрі? Тут все падає, так. Ага. Немає тоді спікати. Немає тоді спікати. Немає. Дозволили. Да снімам дозволено, да уджемо внутрі, але внутрі. Не могу чи де слікам, не могу чи де снімам, іначе вай туристи зі Словенії істо. Ушли су са мном и морали да прикинут сликанје и свашта нешто. Ево, али дошла сам касно и нико ништо, отворили циркву и ушла нормално, без никаких проблем. Узела свече, монахиња све ту средила и све у реду онда. Хвала пуно. Кот свих, так у монастир, і значить поряд не могучи да пройдеш, іначе тако. А овде, значить, пути там вам, і вероватно далазе пуно туристів у вай монастир. І інтересно, лепо, іначе дошли вай Словени, отворили су мапу, і айде да гледати, і лепо су дошли, і тако. Баш є лепо, баш інтересантно. Природа овде лепа. Іма там і животиння код них, але там усе є затворено. І нечемо там, де йдемо. Та могу да кажем. Ніє све тако страшно, како було на початку. Іначе мислила, да біче све затворено.
Навигация мені кричит, все затворено, идите касно. И в главном, кто хочет, то дойдет, и все будет в ряду. Когда дошла, там монастир Белчин. Еще один монастир от Фрушки гори сам посетила, видела. Мало вам да покажем. Немогуче да снимем внутрь, иначе в вам монастиру монахиня баш тай момент контролише и рекла я, да треба все да исключим. Але преуласка, мало сам снимила, и онда буквально там 2-3 секундочки имаете прилику да видите то все. Останьтесь с канал, видите, мы еще нечто занимаемо. И мам, может, 2-3-4 монастыра, сигурно, от Фрушки горы, кое еще. Нисам видела, онда останьтесь с канал, повидите, мы заедно. Всяко доброго вам желим, чао-чао и до видження!